Ленин? Да. Чем? Прекрасно. Я не хочу говорить. Встань. Пробуем всякие. Ну-ка, друзья. Черный пакет. Посмотрите, пожалуйста. Давай. Внутри пакета. О, внутри пакета. Есть. Брикет. С надписью F50. Тоже обмотанный черной с клейкой стричкой. Від 2 червня почав роботу реформований департамент боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України. Основними пріоритетними завданнями перед департаментом є протидія організованій транснаціональній наркозлочинності, насамперед з використанням інноваційних технологій, протидія нарколабораторіям, протидія правопорушенням в сфері легального обігу наркотиків та прекурсорів. Для нас саме важлива протидія організованої форми, а не виявлення поодиноких фактів вчинення наркозлочинів. У зв'язку з чим, насамперед, ми налагодили взаємовідносини з міжнародними партнерами, зокрема з представниками правоохоронних органів Європейського Союзу, використовуючи міжнародні платформи обміну оперативної інформації, такі як Європол, Інтерпол, Сієна. І маємо на теперішній час перший вагомий результат спільно з міжнародними партнерами, працівниками департаменту боротьби з наркозлочинністю, спільно з головним слідчим управлінням Національної поліції України, за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора, перекрито міжнародний канал контрабанди кокаїну з Чеської Республіки на територію України. Учасниками злочинного групування ввозили в Україну кокаїн, маскуючи його в власному автомобілі, збували гуртовими партіями під час особистих зустрічей із колом осіб, які входили до їхньої довіри, збували безпосередньо заготівку. У результаті відпрацювання було затримано на гарячому чоловіка при спробі збуту наркотичної речовини, а саме кокаїну, 1 кілограм. В ході проведення першочергових слідчих дій та ряду обшуків за місцем мешкання фігуранта було вилучено 2 кілограми наркотичної речовини кокаїну. Загальна вага складу вилученого – близько 3 кілограм кокаїну. Вартість на чорному ринку даної речовини складає 450 тисяч доларів США. Дилера вже затримано в порядку статті 208 та вже слідчими повідомлено йому про підозру за ознаками частини 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.